прийняти протокольне рішення про здійснення зовнішнього контролю при розгляді відповідних питань. Нема заперечень? Ставлю на голосування. Хто за? Рішення прийнято одноголосно. Протокольне рішення приймається. Так, перше питання порядку денного. На розгляд виконкому пропонується проєкт рішення про встановлення меморіальної дошки Олександру Васильовичу Кулику. Кречко Лариса Миколаївна, начальник управління культури, доповідає. Нема, я думаю, заперечень. Голосуємо, хто за. Рішення приймається одноголосно. Друге питання про встановлення меморіальної дошки Анатолію Максимовичу Яценку. Нема зауважень? Голосуємо, хто за. Рішення приймається одноголосно. Третє питання про встановлення меморіальної дошки Володимиру Григоровичу Колеснікову. Нема зауважень? Голосуємо, хто за. Рішення приймається одноголосно. Четверте про встановлення меморіальної дошки Денису Ігоровичу Лесняку. Нема зауважень? Наступне питання про виділення коштів. Доповідає Олевський Микола Євгенович, начальник відділу охорони мобілізаційної роботи та взаємодії з правоохоронними органами. Микола Євгенович, цифри, скажіть їм свої туди. Відома на 30 тисяч гривень напало в основному для здійснення заходів щодо поміщення дорожчих. Нема зауважень? Голосуємо, хто за. Рішення приймається одноголосно. Шосте питання про виділення субвенції з міського бюджету. Олевський Микола Євгенович. Також військовому комісаріату матеріальних комісій забезпечення для здійснення заходів щодо покращення умов. Яка сума там? Сума. 200 тисяч. Нема зауважень? Суперція. Голосуємо. Рішення приймається одноголосне. Сьоме питання про виділення коштів за програмою соціального забезпечення та соціального захисту населення «Турбота» на 2017 рік. Так, до виконавчого комітету надійшли заяву від членів виконавчого комітету Борисенко, Дмитрія Сниценка, В'ячеслава Васильовича. Ольга Петрівна відсутня через поважні причини, я зачитаю її заяву. У відповідності до статті 28 Закону України про запобігання корупції, статті 12-1 Закону України про службу органів місцевого самоврядування, вона публічно оголошує про існування конфлікту інтересів у розгляді проєкту рішення про виділення коштів за програмою соціального забезпечення та соціального захисту населення Полтава «Турбота» на 2017 рік, що винесено на розгляд засідання виконавчого комітету Полтавської міської ради 19 жовтня 2017 року та повідомляє, що не бере участі у підготовці, розгляді та вирішення питання стосовно прийняття зазначеного проєкту рішення, також не бере участі у голосуванні. В'ячеслав Васильович, Стеценко, оголосіть свою заяву. Рішення приймається одноголосно. Дев'яте питання порядку.
транспортування та постачання для потреб населення виробничому підрозділу локомотивне депо Полтава, Сіній, Південна залізниця, ПАТ «Українська залізниця», доповідає директор Наталія Михайлівна. До міськвиконкому звернувся відокремлений підрозділ локомотивне депо Полтава регіональної філії Південна залізниця публічного акціонерного товариства «Українська залізниця». Національною комісією, що здійснює державне регулювання в сферах енергетики та комунальних послуг, ПАТ «Українська залізниця» надано ліцензії на виробництво, транспортування та постачання теплової енергії. Перегляд чинних тарифів, встановлених рішенням виконавчого комітету Полтавської міської ради від 17.12.14 року про встановлення тарифів, з обумовлений змінами обсягу планових витрат, що включаються до повної собівартості теплової енергії, в тому числі збільшення цін на природний газ. Локомотивне депо Полтава експлуатує виробничу котельню, яка в тому числі забезпечує теплову енергію. Які цифра тарифу? Цифра тарифу тут у нас буде таким чином. Виробництво теплової енергії 1108 гривень за одну гігакалорію, транспортування 11 гривень 27 копійок і постачання теплової енергії 5 гривень 30 копійок. Розумію. Прошу підтримати даний проект. Голосуємо, казав. Рішення приймається одноголосно. Десяте питання про відшкодування витрат міського бюджету за пільговий проїзд у міському пасажирському транспорті тролейбусі за вересень 2017 року. Наталія Михайлівна доповідає, цифру скажіть. 337 636 гривень. Кому? Тролейбусному управлінню. Ваше уваження. Голосуємо. Рішення приймається одноголосно. Одинадцяте питання про розподіл коштів міського бюджету на відшкодування витрат за пільгове перевезення окремих категорій громадян у міському пасажирському транспорті загального користування за вересень 2017 року. Бондаренко Наталія Михайлівна доповідає. Цифру. 185 710 гривень. Кому? Голосуємо, хто за. Рішення приймається одноголосно. Дванадцяте питання. Порядку для постановлення тарифів на типову енергію послуги централізованого опалення товариству з обмеженою відповідальністю ВЕСО. Доповідає Бондаренко Наталія Михайлівна. Покажіть цифру. Значить, тут у нас звернулося ВЕСО. 1443 гривні 27 копійок за одну гігакалорію теплової енергії і 14 гривень 30 копійок за 1 метр квадратний опалювальної площі в місяць протягом опалювального періоду. Прошу підтримати даний проєкт. Голосуємо, хто за. Рішення приймається. Один утримався. Дякую. Так, 13 питання про внесення змін до рішення виконавчого комітету Полтавської міської ради від 11.05.2017 року за номером 78 про внесення змін до рішення виконавчого комітету Полтавської міської ради від 5.10.2016 року за номером 209 про організацію будівництва та реконструкцію об'єктів. Водня Володимир Володимирович, начальник управління капітального будівництва, доповідає. Володимир, скажіть нам, що мова йде про реконструкцію об'єкту парку перемоги. Відбулася нарада 27-29 липня стосовно даного питання на науково-технічній раді розглянути документи надані управлінням капітального будівництва. Пропонується внести зміни, назвати дану тему реконструкція. І в цьому рішенні буде конкурс, за участю Інституту розвитку будівництва стосовно кращих ідей по реконструкції. Рішення приймається одноголосно. 14 питання про організацію ярмарків. Бригада Олена Володимирівна, начальник управління адміністративних послуг, доповідає. Так, це технічне питання. Нікого зауважень не буде. Голосуємо за ярмарки. Рішення приймається одноголосно. 15 питання про внесення змін до показників міського бюджету. Чумак Тетяна Миколаївна, начальник бюджету фінансового управління, доповідає. Тетяна Миколаївна, цифри, кажіть все. За рахунок коштів з державної субвенції та субвенції з обласного бюджету. 11 943 400 – це субвенція державного бюджету, місцевого бюджету, надання підтримкових субсидій населенню. 4 000 000 гривень – це капітальний ремонт вулиці Зіхівської, субвенція з обласного бюджету. 81 000 гривень – пільгове медичне обслуговування осіб, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи. 128 000 гривень – субвенція з обласного бюджету на оздоровлення дітей, а також 1 385 000 гривень – це субвенція з державного бюджету місцевим бюджетом на виплату грошової компенсації за належні для отримання житлового приміщення сімей за виплату всіх учасників. Голосуємо. Рішення приймається одноголосно. 16 питання про тимчасове прикриття руху транспортних засобів та пішоходів, пов'язане з виконанням робіт для влаштування будівельного майданчика на вулиці Стрітницькій, 18.
РАФ Володимир Яковлев, начальник інспекції контролю та благоустрою екологічних та санітарних установ міста, доповідає технічне питання. Нема зауважень, нікого голосуємо. Рішення приймається одноголосно. 17-те питання про початок опалювального сезону 2017-2018 рік. Синятів Сергій Володимирович доповідає. Є пропозиція завтрашнього дня розпочати опалювальний сезон. П'ятниця, субота, неділя, поки розпочигається із понеділка холодання. Зниження температури з понеділка, і тобто вже на понеділок вийде на опалювальний сезон. Нема зауважень? Завтрашнього дня розпочати опалювальний сезон. Голосуємо, хто за. Рішення приймається одноголосно. Наступне питання, 18-те, про затвердження розпорядження міського голови виконавчої діяльності до виконавчого комітету. Надійшли заяви від членів виконавчого комітету Вертилецького Анатолія Вікторовича. Прошу, Анатолій Вікторович, оголосіть свою заяву. Дякую.